У ніч на четвер Служба безпеки України спільно з прокуратурою викрила старшого державного інспектора митного посту Солотвино Закарпатської митниці ДФС України. Посадовець вимагав від місцевого мешканця 300 доларів за сприяння в незаконному переправленні до України партії біжутерії іноземного виробництва. Правоохоронці затримали митника на робочому місці. Під час обшуку також вилучено приблизно 10 тисяч гривень готівки у вітчизняній та іноземній валюті. Зранку 9 червня голова ОДА Геннадій Москаль дав доручення начальнику Закарпатської митниці Володимиру Колеснікову відсторонити з посад усю зміну, в якій працював затриманий. Після завершення слідства і винесення судового вироку вони будуть звільнені з роботи. Вже є інформація свіжа, що вся зміна от кілька годин тому відсторонена з посад. Це дуже такий жорсткий захід, але це було попереджено місяць тому.